На зв'язку Олег Куцин, комбат батальйону «Карпатська Січ», «Легіон Свободи». Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Доброго дня, студія, доброго дня, Україна. Отже, так, на сході ситуація така небезпечна, ситуація тривожна. Що скажете, як оцінюєте зараз, скажімо так, наші справи? Насправді ситуація загострилася на напрямку, де стоїть наш підрозділ, на Ізюмському напрямку, вже третій день точаться бої. Вчора, позавчора на населений пункт, який ми тримаємо, були масовані атаки з використанням танків, бронетехніки, живої сили противника. Обидва рази ми успішно їх відкинули, підбили два танки, підбили чотири БМП. От, багато живої сили противника, але обстріли продовжуються майже цілодобово. І оце зараз буквально мені доповіли, черговий раз посилився артобстріл, чекаємо нової атаки, але бійці мають високий моральний дух, всі готові нищити ворога, всі мають високу мотивацію, тому я впевнений в тому, що на нашій ділянці ми ворога не пропустимо. Хоча відчуваємо і маємо інформацію з інших ділянок, що ворог так само масово атакує, пробує максимально захопити в українських земель, українських населених пунктів. Пане Олеже, от як минає день на таких от територіях, де зараз бої проходять? Ну, якщо є година затишшя, це дуже добре. Тобто постійний обстріл, закінчується мінометний обстріл, починається танковий обстріл, закінчується танковий, починає працювати артилерія, САУ. Тобто, ну, одна година відпочинку, це є дуже добре. Це буквально останній період, останній тиждень, і воно все йде по наростаючи. Ми відчуваємо, що їм потрібно виконати якісь завдання, але поки що у них нічого не виходить. На нашому напрямку, принаймні. Тобто величезні резерви зараз ворог і ресурси кидає? Так, якщо ми бачили там одну кількість техніки ворога на нашому напрямку, то зараз вона удвоєна, а то й утроєна. З'явилося багато піхоти, от вони з одного боку вони закопуються, тобто не відчувають, що ми можемо піти в контрнаступ, а з іншого боку вони кожен день все більше і більше атакують, стараються вибити нас із наших позицій. Так, повідомлялося, зокрема, про те, що ворог може використовувати якісь новітні зразки озброєння, в тому числі на цьому наступу їхньому так званому. Чи щось таке бачили? Скажу відверто, я не володію такою інформацією. Тобто на нашому напрямку ворог використовував те, що і раніше. Тобто авіація, танки, бронетехніка, піхота, чогось нового. Хоча інформація в нас є, що ворог хоче застосовувати новітні види озброєння, але поки що я такої інформації не маю. Ну, так, і водночас теж говорили про те, що якісь старі там танки, Т-62, законсервовані були. Чи це вони, чи це щось інше там у вас? З інших напрямків є така інформація, що появляється особливо на південному напрямку. На нашому ми ще не зустрічали. Все, що ми підбили, це новітнє Т-72, Т-80. Так, ага, а от особовий склад, хто там? Там є кадрові військові, чи там оці мобілізовані з окупованих територій чоловіки? Хто це? Чи може з кимось поспілкуватися? Тих, що нам вдається зібрати. Тих, що нам вдається зібрати їхні документи, це в основному росіяни, кадрові росіяни. От, їхні військові паспорти ми передаємо, куди положено. Тобто це на нашому напрямку, це в основному кадрові військові із Росії. Так, і тобто вони все одно, попри те, що вони там десь по окремих напрямках концентруються, загалом там на Луганщині зараз там взагалі дуже і дуже гаряче, тобто вони не полишають загалом зараз схід і скрізь. Тобто по всьому фронту ми відчуваємо нарощування їхніх сил, атакувальних якихось засобів. От, хоча практично останнім часом немає інформації, щоб ми десь давали якісь населені пункти. Тобто українські війська ЗСУ стоять твердо. От, на своїх позиціях мотивація десь із суміжними підрозділами, спілкуємося. Мотивація висока, бійці вірять у нашу армію, бійці вірять в наш народ. Маємо дуже велику підтримку волонтерську.
Зокрема, наша свободівська родина постійно нам приїжджає, майже щодень відчуваємо ту чи іншу допомогу. Відчуваємо підтримку українського народу цілого. І ще раз повторюся, мотивація бійців надзвичайно висока. Так, від імені українського народу за нагодою теж вам дякую. Чекаємо на вас із перемогою. Обов'язково, звичайно, що жодного клаптику землі ворогу ми свого не віддамо. Чого ми маємо своє віддавати? Звісно ж. І, пане Олеже, от загалом, якщо говорити теж про цю ситуацію зараз, ворог, я так розумію, він гатить скрізь. Тобто в населених пунктах, там, де вони побували, там руйнування значні зараз завдаються інфраструктурі. Руйнування не значні, руйнування тотальні. Тобто, тотальні. Знищують уявіть просто, що щоденний обстріл, тобто в тих населених пунктах ми стоїмо, знайти в цілому будинку одного, ну це неможливо. Тобто або спалене, або прямі попадання з танків, з градів, з ураганів, мінометів. Тобто ні одного цілілого будинку. Вони просто тотально рівняють населені пункти. А це вони свідомо це роблять? Я думаю, що так, безумовно. Це варвари. Це варвари, які інакше воювати не вміють, яких правил ведення війни, для яких не існує. Використовують заборонені касетні бомби, використовують фосфор. Тобто все, що в цивілізованому світі заборонено, вони собі дозволяють використовувати. Тобто для ніякої честі у цій армії немає. Ну, а навіщо? От чи можна зараз якось пояснити взагалі, навіщо от просто знищувати, рівняти з землею населені пункти? Це тупа ненависть до української нації, до існування самого існування української держави. Вони нас просто ненавидять і вони не бачать цього світу з існуванням української держави і української нації. Вони бачать, що у них не виходить, тому вони стараються знищити все, що може нагадувати про українську державу, про українську націю. Цивільне населення залишається у районах ведення бойових дій? Чи всі виїхали? Ну, на першій лінії практично всі, буквально там є одиниці, які просто не хочуть виїжджати, це старше покоління, як правило. Але це одиниці на один населений пункт, це може бути 2-3 випадки. Тобто в основному це люди виїжджають, ми допомагаємо цивільним, вивозимо їх. Стараємося їх переконати, хто не хоче, тому що ну все рівно буде знищено все. От і для чого залишатися, якщо ти щохвилинно ризикуєш своїм життям. Більшість погоджується, ми їх вивозимо, але є окремі випадки, але дуже дуже малі. А так, ви кажете, що хвилини, тобто прилітає просто фактично весь час. Населення так, без зупинки, якщо є годинка, півтори максимум на відпочинок, це просто якесь диво. Уже настільки звикли хлопці, що от п'ють каву, сміються, їдять під постійними обстрілами, жартують. От, тобто це вже стало звично для нас. Це артилерією поливають вони? Всім. І авіація теж підключається, так? І авіація працює, і артилерія, і танки, і міномети. Ну, тобто все, що в них є, все працює. Урагани, гради, ну все буквально. Так це ж просто, ну це ж величезні ресурси. Це скільки їм треба цього ешелон, чи скільки, щоб отак от без зупинку просто реалізувати? Я думаю, що цього добра в них є предостатньо. Тобто це запаси якісь оці невичерпні радянські, чи що це у них? Вони ж під санкціями. Очевидно, так. Тобто у них ну, постійні обстріли, постійні підвози боєкомплекту. Тобто, на мою думку, найближчим часом вони у них не вичерпаються. Так, на жаль. Ну і натомість, так, вони дуже довго загалом говорили, що буде цей наступ великий на Донбасі, ми готувалися до нього зазвичай, звичайно, що. І з того боку, звичайно, вони що, рашисти казали, що вони то до 9 травня щось будуть робити, то в ніч на 1 червня, у них весь час оці змінюються плани, міняються. На вашу думку, чи довго вони ще там можуть тероризувати ну, нас? Я думаю, що це на цьому етапі це одна з таких останніх потужних їхніх атак. Далі вони будуть пробувати максимально зараз щось захопити і пробувати політичним шляхом досягнути якихось своїх цілей. Але найпотужніша атака їхня зараз йде на Сєвєродонецьк. От, але і там ми бачимо, що наші до певної межі відійшли. От, і зараз почався рух в зворотній бік. Ось Сєвєродонецьк вже в деяких місцях наші наступають. Ми не дали захопити ключові населені пункти кругом Сєвєродонецька. Тому я думаю, що там ситуацію ми утримаємо і найближчим часом ми зможемо дати удар у відповідь. Ну, тобто, якщо говорити про цей етап, то це що, на якому ми зараз етапі? Це середина десь? Чи ми вже якось переламали цю ситуацію?
Ми ще не переламали ситуацію. Треба бути об'єктивним. Ворог ще сильний. От потужний, зброї має багато, людського ресурсу також має багато, але і ми вже навчилися воювати. Вони це відчувають. Тому я думаю, що найближчим часом буде спроба якихось політичних перемовин, політичного врегулювання. Ну але ми вояки, нам своє робити, нам вбивати ворога до останнього. Ну так, тим більше, що от найбільші аргументи для цих перемовин якраз на полі бою здобувають наші збройні сили. Пане Олеже, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, розповіли про ситуацію, яка зараз на фронті. Олег